Україна стане головною темою на саміті Ради Європи, який розпочнеться у Рейк'явіку уже сьогодні. У цьому переконана прем'єрка Ісландії. Там планують обговорити питання відповідальності Росії та як світ зможе відновити справедливість після незаконного вторгнення в Україну. Крім того, на саміті обговорять конкретні питання із формули миру Володимира Зеленського. Планують згадати також і про шкоду навколишньому середовищу, яку спричинила агресивна поведінка Росії. Євгенія Кравчук, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, доєднується до нашого ефіру. Вітання. Вітаю. Чого в Києві чекають офіційно від ось цього саміту, від цих двох днів? Ну і, власне, яка може бути програма «Максимум» для нас? Ну, по-перше, хочу розповісти, що ж таке саміт лідерів країн Ради Європи. Рада Європи – це організація, яка об'єднує 46 країн. Це абсолютно всі країни Європейського Союзу, але й інші країни континенту. І Україна є повноправним членом Ради Європи. І, зокрема, парламентська асамблея Ради Європи якраз найбільше прийняла резолюцій на підтримку України, і вони були найбільш жорсткі. Вперше в такий саміт об'єднує лідерів країн, тобто це прем'єр-міністр, це президенти, під час того, коли війна знову прийшла на європейський континент. І дійсно Україна буде основною темою цього саміту. І ми очікуємо не просто чергових сильних спічів, заяв, слів підтримки. І дійсно ці слова підтримки будуть, бо, власне, в документі, який вже буде опублікований завтра, чітко зазначається, що країни Ради Європи будуть з Україною стільки, скільки це потрібно буде. Але ми очікуємо і конкретних кроків. Зокрема, завтра відбудеться підписання угоди, яка, після якої зможемо створити міжнародний реєстр збитків, які зазнала Україна від російської агресії. Тобто це не просто реєстр, який веде сама Україна, а він стане міжнародним інструментом. І в подальшому це буде частиною механізмів відшкодування, механізмів репарації. Тобто спочатку створюється реєстр, що саме зробила Росія. І це не лише мова про інфраструктуру, про будівлі. Власне, в центрі має бути і буде людина. Тобто як люди постраждали, це можуть бути і травми, які отримали, і моральні травми, і, очевидно, через те, що люди мали змінити місце проживання, тобто будуть формуватися оці різні типи збитків, які Україна і українці зазнали. Ну, але фізично, якщо йдеться про те, що буде зафіксовано, йдеться про певні об'єкти, там, будинки, не знаю, якісь інші об'єкти, чи йдеться про людину, про те, як вона на собі це відчула, тому що, збитками теж можна вважати ті всі моральні муки, які люди переносять і донині, і цієї ночі, до речі, навіть в Києві так само. Власне, так, в центрі має бути людина, бо це не про будівлі, інфраструктуру, бо ці будівлі, інфраструктура, вони, власне, для людей і створюються, бо це 95% усіх атак росіян, вони якраз на цивільну інфраструктуру. Але, власне, зможуть і українці звертатися за відшкодуванням збитків, тобто будуть розроблені такі, і я сподіваюся, будуть зроблені роз'яснення, як подаватися просто людям, звичайним українцям. Зараз от ми всередині країни запустили є відновлення, так, про те, що можна подаватись уже, і ці гроші є уже в українському бюджеті. Зрозуміло, що процес подальших репарацій потребуватиме мільярдів, десятки, сотні мільярдів доларів та євро. І якраз в цьому документі, який буде підписано, зазначається, що це тільки перший крок, бо далі країни мають розробити механізм, яким чином гроші російські, чи це конфісковані, чи це гроші підсанкційних осіб, олігархів, яким чином вони будуть передаватись Україні. Тому що мало тільки зробити реєстр збитків. Має бути наступний крок – комісія спеціально створена, яка буде розглядати всі ці випадки, і механізм компенсації. І тоді буде повноцінний такий всеохоплюючий механізм, який допоможе відновити справедливість.
Що ще дуже важливо і в саміті, і в цій декларації, яка буде прийнята, це те, що там ми очікуємо конкретну згадку і посилання на мирний план Володимира Зеленського. І ну, очевидно, що це буде першим таким документом міжнародної організації, хоча була і резолюція ООН, але там фактично по суті перелічили ці пункти. А в самій декларації лідерів країн-членів Ради Європи там буде, власне, чітке посилання, що ну, мирний план Володимира Зеленського – це і є та дорожня карта для відновлення справедливості для України. Так, ну будемо звичайно стежити за заявами, за тою публічною частиною, яка за підсумками цієї зустрічі, цього саміту буде. Нагадаємо, сьогодні і завтра він триває. Ну і про те, чого чекати Україні, про значення самої зустрічі нам розказала Євгенія Кравчук, народна депутатка України і заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, за що дякуємо.